Доброго дня! Наша гостя – саксофоністка, співачка, педагог, організатор творчих заходів та справжня зірка Одеси – Анна Степанова. Вітаю вас! Добрий день! Скажіть, будь ласка, який з ваших титулів найбільш актуальний на сьогоднішній день? Їх дуже багато, тому краще назвіть їх самі. Ну, самое главное то, что саксофонистка, вокалистка, лауреат международных конкурсов и преподаватель Южноукраинского национального педагогического университета имени Ушинского, а также президент международного конкурса «Золотой саксофон». Це дуже престижно. Особливо нам приємно, що ваша творча біографія почалася саме з фестивалю та телепроекту «Зіронька». Розкажіть, чи пам'ятаєте ви, як це було? Да, конечно, я помню, я была маленькой девочкой, и тогда только начинала играть на саксофоне, и пела эстраду, джаз. И я должна сказать, что каждый конкурс – это определенная ступенечка для исполнителя. С каждым конкурсом мы становимся выносливее и лучше. В архиве нашей телепрограммы є запис вашего выступа на конкурсе «Східний базар». Давайте подивимося цей фрагмент. Давайте. На сцене Анна Степанова, Украина. Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Анна, це просто клас! Скажіть, чи продовжуєте ви співати? І якими проектами ви зараз займаєтесь? Сейчас я занимаюсь организацией международного конкурса искусств «Интерстеллар». Это большой международный конкурс, но проходить он будет в дистанционной форме. Прием заявок у нас до 20 марта, так что, дорогие телезрители, у вас еще есть шанс подать заявки. Заявку можно подать на нашем сайте «Конкурс «Интерстеллар». Также мы есть в Фейсбуке и в Инстаграм. Це дуже цікаво. Тобто, учасники з різних країн можуть надіслати запис свого виступу, а інтернаціональне журі його оцінить? Совершенно верно. У нас профессиональное международное жюри из Украины, Белоруссии, Чехии, Австрии, Италии и Китая. И я уверена, что каждый исполнитель получит свой приз. Це чудовий стимул для юних талантів – виступати перед таким іменитим журі. А тепер приватне питання. Чим займається ваш син? Які в нього вподобання? Мой сын занимается в 119-й общеобразовательной школе, также в школе Олимпийского резерва имени Бориса Литвака. Ему очень нравится баскетбол, он занимается в компьютерной академии. А также в детской музыкальной школе номер 2 имени Глазунова по классу фортепиано Валентины Письмиченко. До речі, нещодавно Нікіта був гостем у нашій студії та записав естрадну п'єсу Мирослава Скорика. Давайте її послухаємо. Давайте. Грає Нікіта Степанов.
Це був Нікіта Степанов. А тепер пропоную подивитися ваш новий кліп. Як він називається? Это концертное выступление. Концерт проходил в Одесском зеленом театре. Играет Национальный Одесский филармонический оркестр. Дирижер – заслуженный артист Украины Игорь Шаврук. Астор Пьецола – Эскуава. Отже, грає лауреат міжнародних конкурсів Анна Степанова. Thank you.